Добрий день, це канал «Я і мої кози», і звати мене Люба. Ми з вами на кухні. Так, буду я робити два торти. От, буде в мене крем Шарлота, чи Шарлот, ну, коротше кажучи, смачно. Той рецепт в мене є, я вже показувала, як я варю. І буде просто масло збите з заварним кремом окроми і з ягодами. І коржі бисквітні. У мене от такі бисквіти в мене виросли. Один і другий. От і бізе. Зараз що покажу. Показати, як я розрізаю бисквіт. От, зараз я покажу. Сонце обвернулося якраз сюди. Світи в очі, що ж. От, беру ножа, звичайно. Може, я трошки ще нагнув. Шапочку зрізаємо, тут буде на крошку. Будемо робити, боки обмащувати кришкою. Потеребимо його гарно, повнемо на боковушки посипати. О. О, такий він жовтенький, не знаю, видно, не видно. Я трошки вікно пришторила, щоб видно було. А то і розрізим, мабуть, надвоє, якісь дуже грубі будуть. Навіть не знаю, наскільки його різати. Мабуть, надвоє розріжемо. Всередину положимо бізе. Ніж має рівно йти. Щоб, має бути ніж великий. От, щоб рівно йшов, щоб всередини не зарізати. Ну, часом буває, я можу і залізти всередину. Тут гарно я розрізала. От. Смачно. Так. Тут буде в мене з ягодами крем. То масло домашнє, козяче. От. І ягоди. Багато я положив. Ух ти. Ух ти. Пало мені на обложку. Зараз будете не будуть писати, є там такі, що каже, треба пропитати. Ні, цей крем не пропитує. Те не треба пропитувати тут. Тут хватає пропитки, пропитувати не треба мені. Коржів. От. Куди ягідка? Ходи високий. От. До мене крем іде Шарлот. О. Зараз я наберу його, куди я положила. Десь положила то кондитерського мішка. Так, боковушки я помалювала.
відрівняємо. Трошки підрівняла. Зараз я подроблю кришку, кришечки подроблю і тоді обмочаємо. Так, крошку я надробила, то в мене йде отакий сухар і бізе, кусок я поломила, потерла. Зараз ми його обмочаємо боковушки. Ух ти, що я зробила. Бачиш, Наталю? Роздяву мама зловила. Зараз ми пройдуся всі боковушки, щоб файно було. От. Так, став мені доці собі. Трапочка моя поділась. Де моя салфетка була? А, вон, ну. Догадайте. Ну. Треба ласти витерти. Просто не положимо, бо нам ще її треба буде. А ще буде один торт. Ось я почала тут мочала, ні. Більші тут менші кришки. Так. Зверху. Помастимо. Мастимо зверху і зараз попробуємо прикрасити. Ну, мені треба набрати кондитерський мішок, крем. Отакий. Так, кружку прийму. О, ось таке. Краєчок зробили. Тепер отакий краєчок.
Зараз ми ще щось друге придумаємо хвилинку. Це крем Шарлот з тим, з какао я вимішала. Я тільки вчуся, що воно ними користуватися тими всіма насадками. Я ще ними ніколи не робила нічого. Так що. Отак я один тортик прикрасила. Так, Наталочка, можеш виносити? Зараз. Так, а це в мене мав бути київський торт. От така. Ну, так як я каштанів робити не вмію, це самого бізе зроблений. Два коржі бізе і крем Шарлот. От, так що. Таке те діло. Зараз вони постоять, позастигають, тоді покажу, які вони вийшли всередині. От так мої торти виглядають зверху, такими квіточками. От. А зараз я їх розріжу і вам покажу. Це той, що з бисквітом, а всередині бізе і вишні з кремом. Отак він в розрізі виглядає. А це самим бізе. Отак він в розрізі виглядає. Отакі вийшли в мене гарні торти. Така красота. Ну і неперевершена смакота. Які смачні, свої, самі лучші домашні. Ну, а хто ще не підписався, не забудьте підписатися, поставити лайк, написати коментар і задати питання. Всім вам з радістю відповім. Ну, а зараз до зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па. От така смакота.